Дивовижа. Незвичайне видовище. Диво. Те саме, що здивування. Хто із вас того не знає, вам тлумач розповідає. Дивовижними є твори молодого українського художника Володимира Реброва. Лише звичайні аркуші паперу, лише прості олівці. Та незважаючи на то, талант його вже міцно зайняв свою нішу на мистецьких теренах країни. Тем художник торкається вкрай гострих, нагальних, болючих, близьких кожному українцю. Перші роботи народилися з першими прильотами під гуркіт ворожих обстрілів у лютому 2022 року. Мене часто питають, чому ці малюнки зроблені олівцем на звичайних листках паперу? Чому лише два кольори – синій та жовтий? Коли почався увесь цей жах, інакше я не можу назвати. Ми з другом побігли в укриття. Все, що я встиг узяти – це найнеобхідніші речі – олівці і течку з листками паперу. Я творча людина і все пропускаю крізь себе, переживаю. І ці емоції, що нахлинули на мене, просто розірвало зсередини. І щоб якось заспокоїтися, сидячи в укритті, а ми там жили 9 днів, вдень рили окопи, а вечорами, мабуть, щоб з глузду не з'їхати, я малював. Потім я аналізував, і здається, що олівець та папір мене врятували. Володимир каже, що завжди писав яскраві строкаті картини, аби всі побачили, який гарний світ навколо нас. Але з початком війни барми навіть не потьмяніли, а зникли. І все навколо стало наче чорно-білим. І лише два кольори залишились – це жовтий і блакитний – кольори нашого прапора. Щоразу, коли я висловлюю якусь емоцію на картині, вона була пережита мною десь глибоко всередині. Потім почав викладати в соцмережі. Люди стали ділитися, і якось так пішло. Одна картина за іншою. Відчув, що це потрібно людям. Тривожні новини з фронту, відео воєнного жахіття – все це навіювало народження образів на аркушах паперу. Володимир Ребров зізнається, що творчість стала для нього рятівною. Вона не лише заспокоює митця, але й явно демонструє, що його зусилля не марні. Його роботи необхідні українцям і знайшли відгук у їхніх серцях. Любі мої діти, мила мамо й тату, я йду на війноньку нашу землю захищати. Не плачте за мною, якщо в полі згину, все віддам за любоненьку нашу Україну. Коли малюєш усе життя, займаєшся улюбленою справою, то рано чи пізно досягнеш високого рівня. Коли переді мною ставлять завдання, навіть розуміючи, що буде складно, я прагну досягти нової для себе вершини. І коли це вдається, це найбільша нагорода. На сьогодні картини Володимира друкують навіть на футболках. Частину коштів від цього передають на потреби ЗСУ. Коли я починав створювати ці малюнки, не було жодної думки щодо комерційної складової. Хлопці наносять мої картини на свої шеврони. Мій друг посприяв встановленню білборду з моєю картиною у Кропивницькому. Це підтримує бойовий дух народу України, який щомиті виборює свою незалежність. Днями та ночами розриває кайдани імперських загарбників, демонструє незламний дух і волю до свободи. Нас не закувати. Публічність для Володимира була раптовою, неочікуваною. Вона його спочатку навіть лякала. Та врешті він осягнув, що створення таких малюнків – це його власний фронт, його внесок у спільну перемогу над ворогом. До війни я створював картини зовсім іншого плану. Але тепер відчуваю, що роблю щось важливе. Я пацифіст, виступаю проти насилля у будь-якій формі. Та коли бачиш довкола стільки болю, і він проходить через тебе, усередині наче якась струна настільки напружена, що ще трохи і обірветься. Попри все, я хотів вкласти різні емоції, передати не лише біль, але і надію, і віру в нашу перемогу. В малюнках молодого українця Володимира Реброва зібрана вся біль, відвага, гнів, гордість та прагнення перемоги українського народу, любов до рідної землі. Своїми малюнками Володимир торкнувся струн душі багатьох земляків.
Талановитий художник Володимир Ребров змальовує війну у своїх дивовижних портретах олівцем. Художні роботи вражають майстерністю, глибиною, емоційністю. Кожен у його роботах може побачити щось своє, близьке та зрозуміле.